Амбулаторія номер 2 комунального закладу «Уманський міський центр первинної медико-санітарної допомоги» на сьогодні обслуговує більше 20 тисяч уманчан. Тут здоров'ям своїх пацієнтів переймаються 6 лікарів. Керує колективом лікарів амбулаторії номер 2 завідуючий Геннадій Андрієнко. Закінчив Київський медичний університет у 1992 році. З 92 по 94 проходив інтернатуру на базі КП «Уманська міська лікарня». З 94 року по 2004 років працював дільничим терапевтом. Пройшов спеціалізацію. З 2004 року працюю лікарем загальної практики сімейної медицини. В 2016 році з червня місяця завідуючий амбулаторією номер 2 КЗ «Уманський міський центр первинної медико-санітарної допомоги». У 1970 році вступив до Уманського медичного училища, в 1976 році закінчив службу в армії. Після армії підготовився відділення Київського медичного інституту. У 1984 році закінчив Київський медичний інститут. З 1984 року по дійсний час працюю в місті Умані, в закладі Центр первинної медико-санітарної допомоги. З 2007 року лікар загальної практики сімейної медицини. У 1983 році закінчили медичний інститут. Працюю, стаж за фахом 34 роки, лікар вищої категорії. В 99 году поступила в Умское медучилище, закончила в 2001 году. После этого еще два года поработала в нашей Уманской больнице в кардиологическом отделении медсестрой. После поступила в Винницкий мединститут, в 2009 году закончила и по сьогоднішній день працюю сімейним врачом. Тож, шановні, не хворійте, однак уже сьогодні обирайте лікаря, який надаватиме медичну допомогу вам та усій вашій родині.